дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкарубська. Я рада вас вітати, як завжди по вівторках ми зустрічаємося з освітяною, з освітянами нашої області. І попри погодні умови сьогоднішні, до нас доїхали з Галицинівської загальноосвітньої школи перших, третіх ступенів Вітовської державної адміністрації Миколаївської області. Аж троє гостей прикрасили нашу студію. Я рада вітати у нас Олександру Чугунову, ученицю 8 класу, вчителя географії Петренко Оксану Миколаївну, та Василя Сагуна, учня 9 класу тої школи, про яку ми сьогодні говорили. Доброго дня, я рада вас Доброго бачити. Дня. Дякую, що попри всі погодні негаразди, ви все ж таки доїхали до нас для того, щоб розповісти про те, чим живете, як, що робите і яких успіхів досягли. І, звісно, я думаю, що ви здогадалися, мова піде сьогодні про географію. Взагалі ми починаємо цикл ефірів про предметні олімпіади, тому що зараз, саме зараз іде їх час, так? І зараз хочу почати з Оксани Миколаївни. Оксана Миколаївна, взагалі предмет такий географія, і коли йдеться про мову, роботу, йдеться мова про роботу з обдарованими дітьми, то чомусь я собі слабо уявляю, що таке обдаровані діти з географії. Ну, доброго дня ще раз. По-перше, хочу сказати, що обдаровані діти – це дуже кмітливі діти, дуже талановиті діти. І на сьогоднішній день це саме та надія, яка покладена всієї, мабуть, держави на саме цих дітей. І мені, мабуть, дуже пощастило, тому що у мене аж двоє таких дітей, якими я можу пишатися. Ну, за свою педагогічну діяльність, звичайно, в мене були іще такі дітки. У минулому випуску моєму також була дівчинка Юля Шимків, яка також займала передові призові місця на районних, обласних і навіть на всеукраїнських олімпіадах. Також після школи вона, ну, мабуть, їй так сподобався предмет, що вона своє життя пов'язала з географією і вступила до, вже закінчила, звичайно, в тому році Шевченківський університет, саме факультет географії. Тому після того, як займаючись з Юлею, і вона, ну, пішла зі школи, пов'язала життя, я знову ж таки почала шукати ту зірочку, якій би так сподобався мій предмет. Ну, а от можна, як знайти ту зірочку? Адже дітей багато, приходять на урок. І навіть якщо передбачити, що там з 30, наприклад, 25 сумлінно вчаться, але не ж всі стають, не всіх можна сказати, що вони зірочки з цього предмету. Ну, ви знаєте, кожна дитина – це особистість. І тому саме, ну, мабуть, ти відчуваєш, що це твоє. Коли ти починаєш розповідати на уроці якусь тему, ця дитина, вона по-іншому відчуває тебе, вона по-іншому навіть тебе слухає і сприймає той матеріал, який однаково даєш для всього класу. І після того, коли вже дзвонить дзвоник з уроку, то саме вони підходять і цікавляться цим. І тому ти вже починаєш розуміти, що це твоє, і тобі треба за ними займатися далі. Тому, ну, дуже, дуже легко знайти, якщо вчитель хоче працювати з цією дитиною. Я хочу так вам ще сказати, тому що кожна дитина має якісь свої задатки. Їх просто треба вміти розкрити і показати, що це її. Навіть, я не знаю, як от діти, мені Юля говорила, що я ніколи, не так Юля, як її тато, я ніколи навіть не могли подумати, що Юля закінчить географічний факультет. А от так сталося в її житті. Їй сподобався цей предмет. Тому, ну, давайте зараз трішечки перейдемо до дітей, а потім до вашої роботи. У мене до вас питання. Подумайте, хто перший, хто другий відповість. Отже, ми вже зрозуміли, що ви ті самі очікувані зірочки для своєї вчительки з географії. Скажіть, а чи є у вас особливе ставлення до цього предмету? Доброго дня ще раз усім. Географія – це той предмет, який захопив мене найбільше.
Тобто я займаюся географією як з вчителем, так і додатково вдома, читаю збірники, різні підручники. І саме на географії я зосереджу всю свою увагу на вчителеві і пишу конспекти, нотую все, що каже мій вчитель Оксана Миколаївна. І саме географія дала мені потяг до таких вершин, яких я вже досяг у своєму житті. І, напевно, географія, можливо, у майбутньому стане моїм пріоритетом в обранні моєї професії. Ось так думаю я. А, Саша, що ти нам скажеш, Олександра? Географія захоплююсь давно, тому що все, що пов'язане з нашим життям, це пов'язано саме з географією. Колись я чула, деякі говорять, що географія вичерпала себе як наука повністю. Але подивіться, 95% океану ще не досліджено, 99,9% космосу ще не відкрито. І я думаю, що географія – це вічна наука, яка буде поповнюватися з роками. Тобто ви такі романтики, так? Вас тягне до романтики, до пригод і до вивчення невідомого, так? Ну, це ж цікава наука, тому вона, мабуть, вона цікава всім, не тільки тим учням, які знаходяться поруч біля нас. Але для того, щоб почати вивчати невідоме і займатися науковою роботою, зараз ви засвоюєте ту основу, фундамент, який дає вам предмет географія в школі. Скажіть, будь ласка, Оксана Миколаївна, чи змінилися останнім часом, можливо, методики вивчення географії? Тому що, якщо, ну як брати останнім часом? Тому що в уяві більшості там людей мого покоління це мапи, контурні карти, але чи є якісь нові підходи у вивченні і для і матеріалу, і представлення його учням? Ви знаєте, на сьогоднішній день дійсно змінилися підходи, тому що із розвитком саме науки ми можемо вже дітям не тільки показувати на карті і розповідати про цікаві місця. Ми можемо їм це показати, і вони можуть сприймати вже не тільки слухом, вони це можуть бачити, вони можуть поринути навіть в своїй уяві в ті місця, про які ми розповідаємо. Знаєте, до речі, добре, що ви так от спитали. У нас в кабінеті, коли я почала займатися вже з дітками, яким стала цікава ця наука, ми створили кабінет, якого, мабуть, не було ще в області. У нас дуже велика кількість різної літератури, як підручників, енциклопедій, дисків. Дитина, яка хоче займатися, яка цікавиться географією, вона може отримати все те, що їй потрібно, саме не виходячи з кабінету. У нас в кабінеті є інтернет. І велике спасибі саме адміністрації, що вона нас дуже підтримує в наших саме оцих починаннях, тому що коли ще раніше в сільських школах, ви розумієте, коли сільські школи, дитина, ну, вона може не мати тих можливостей вдома отримати інформацію, наприклад, зайти в інтернет, знайти якусь цікаву інформацію на урок, або ж, якщо діти готуються до олімпіади, їм дуже багато потрібно працювати, не тільки з вчителем, вони працюють дуже багато самостійно. Вчитель, він не в змозі дати все те, що потрібно. Якщо не буде бажання самому працювати, то нічого не вийде. А бажання і наша допомога, і наша підтримка, те, що вони можуть отримати у нас, це і дає свої результати, по-перше. Тому на сьогоднішній день без інтернету, без саме мультимедійних проєкторів, телевізорів, ми просто не можемо дітям пояснити всі ті процеси. Чи розповідаючи, а коли людина побачить, вона його запам'ятає. Тому, звичайно, це дуже багато значить. Саша, який найбільший урок з географії тобі запам'ятався? Я дуже пам'ятаю, у цьому навчальному році ми почали вивчати географію України. І саме дуже приємно вивчати ті області, про яких ти багато знаєш, але кожен раз дізнаєш щось нове. І я запам'ятовую саме такі уроки. Ага. Тобто про Україну, про те, чим вони відрізняються від наших областей, так? Від нашої області. Так. Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що Саша, це якщо Василь народився в нашому селі, і про Васю ми
тобто знали з дитячого садка, що це зірочка, яку треба буде нам засвітити просто, то Саша так сталося в її житті, що у зв'язку із тими подіями, які відбуваються на сьогоднішній день на сході України, Саша до нас приїхала 2 роки тому. Угу. Вона саме із, ну я думаю, вона сама хай розповість. Саша, може розповістиш? Я з Донецької області. Доля так розпорядилася, що в силу обставин, які сталися на території мого рідного міста, ми з родиною були вимушені переїхати сюди, на південь України. Ось вже 2 роки я навчаюся у Галицинській школі і живемо у мальовничому селі Галициново. Тут я стала свідком прекрасних подій, які відбулися і в школі, і у цьому селі. Я 2 роки вже навчаюся тут, беру участь у всіх олімпіадах, конкурсах і заходах. І мені дуже подобається. Дуже раді за тебе і раді за школу, тому що отримала таку дійсно зірочку, розумну, да, гарну і приємну дівчинку. Я думаю, що все буде добре. А скажи, будь ласка, в тебе такі успіхи з предметів були і в школі попередній? Я була, коли жила я в Донецьку, то займала теж призові місця на олімпіадах з української мови і літератури, тому що в 5 класі ще не було географії, я не могла. Ну, а тут тобі як уроки з географії, як вчитель з географії? Я з упевненістю можу сказати, що саме цю любов до географії прищепила мені моя вчителька Оксана Миколаївна. Я дуже вдячна їй за це. Оксана Миколаївна, до вас питання. Крім уроків і методів і заходів, які ви використовуєте на уроках, що ще відбувається в школі для того, щоб розкрити для дітей таку науку, як географія? Ну, ви знаєте, в нашій школі дуже велику увагу приділяється саме різним заходам, як екологічного спрямування, так і по предмету. Ну, зараз, наприклад, у нас в школі проходить тиждень географії. Ми до цього тижня завжди готуємося, всі дітки вже знають, що він проходить. Вчора буквально всі розгадували ребуси. В четвер у нас буде весела гра, яка в тому році дуже діткам також запам'яталася. Тому тиждень географії, він також прищеплює саме любов до цього предмету. І намагаюся так зробити, щоб діти зацікавилися цим предметом саме через ігрову форму. Також у нас, ви знаєте, в області і в районі проходить такі турніри, географічні турніри, які також дають старт саме діткам, які хочуть і люблять цей предмет. Тому ми в цьому році також з Василем і були учасниками нашої районної команди, яка на обласному турнірі зайняла 2-е місце. Вася був капітаном команди, звичайно, і я думаю, що йому це сподобалось, тому що після того, як ми вийшли з турніру, він сказав: Оксана Миколаївна, на наступний рік ми будемо команду своїх, не тільки, щоб район, ну, якби дає команду збірну, що ми будемо самі своєю школою представляти район для того, щоб, ну, перемогти, звичайно, тому що це дуже сподобалося. Такі міроприємства не дуже потрібні діткам. І хочу сказати велике спасибі саме організаторам цих турнірів Інституту післядипломної освіти, тому що саме їхній наполегливості, їхнім старанням, ну, отримуються і відбуваються такі дуже свято, можна навіть так назвати, що це свято. Свято для учнів, які можуть поспілкуватися, просто в дискусії поспілкуватися. А це запам'ятовується діткам, і вони потім вже приймають активну участь скрізь. Ну, а самі предметні олімпіади, вони тим, хто знає, то повторимося, хто не знає, то дізнається від нас, що вони проходять декілька етапів, так? Да. І той рівень, на який вийшли ваші діти, це досить високий рівень. Що до цього прийшлося пройти? Ну, перший етап – це у нас шкільні
олімпіади. Зазвичай, ви знаєте, я не знаю, як по інших предметах, на свій предмет я ніколи, хоча методичне об'єднання готує завдання. Ми самостійно разом із вчителями об'єднання готуємо ці завдання. Ми ніколи не готуємо досить легких завдань для учнів, для того, щоб вони могли відчути себе, що зможуть вони чи ні. Тому шкільний етап у нас проходить, звичайно, в школі. З кожного класу беруть участь ті дітки, які бажають прийняти участь. І потім ми, звичайно, вже відбираємо кращих, ті, хто зайняли більшу кількість балів. Ми йдемо з дітками, готуємося до районного етапу. Районний етап у нас, звичайно, проходить в районі, не в своїх школах. Досить журі високої кваліфікації. Завдання нам дають в день проведення олімпіади, коли ми вже приїжджаємо з дітками, в 10 годин початок цієї олімпіади. Відкриваються пакети з завданнями, які готуються, мабуть, інститутом післядипломної освіти, тому там також дуже цікаві завдання, і дітки працюють. А після другого етапу вже переможці, вони готуємося далі до третього етапу, саме всеукраїнських олімпіад, який проходить уже. І зараз у вас іде підготовка? Ні, зараз у нас іде підготовка вже до четвертого етапу, до всеукраїнського. Ага. Третій етап у нас вже відбувся. І хочу сказати, що всі олімпіади проходять в інституті удосконалення на дуже високому рівні. І в цьому році хотілося б сказати велике спасибі саме директору інституту, тому що організація була дуже висока організація, дуже. Дітки, приїхавши, їх привітали, їх накормили. Вони відчули оте тепло, яке потрібно їм було. І спокійні собі пішли працювати. І все для нас склалося все дуже добре, тому ми дуже задоволені і готуємось вже для четвертого етапу на всеукраїнську. Думаю, що ми не підведемо нашу область. Сподіваюся, а скажіть, будь ласка, свої відчуття. Дуже переживали, коли брали участь уже в третьому етапі. Перший етап, я розумію, що переживали, але ще так. Це в рідній школі, рідні стіни, в районі так само багато кого знаєте, вже бачитесь між собою. А от на обласному рівні переживали чи ні, по-чесному? Ось саме перший і другий етап – це як переживали, звичайно. Але ось саме третій етап – це як найголовніший, і ми дуже довго до нього готувалися. Ми ночами сиділи, читали книжки, підручники, атласи. І саме обласний етап Всеукраїнської олімпіади з географії, він стає вирішальним. Тобто, хто поїде з нашого міста на всеукраїнський рівень. І хвилювання були на межі. Але все дуже добре склалося, тому, ось так от. Я думаю, що це завдяки вашим старанням. Саша, багато конкурентів в тебе було на обласному етапі? Багато. Нас навіть розділяли по двом аудиторіям. І дуже було приємно спостерігати за тими школярами, які були з тобою, які хвилювалися, як ти. Багато друзів я собі там знайшла і зараз підтримую контакт. То навіть ви не конкуренти, так? Ви друзями стаєте, вам олімпіади дають ще поштовх спілкуватися з однодумцями тепер, так? Які полюбляють географію так само, як полюбляєте її ви. А скажіть, будь ласка, от зараз на підготовці до наступного етапу якось змінюється тактика підготовки? І взагалі, наскільки на кожному етапі є тих завдань, які поза програмою шкільною? Чи багато таких завдань? Ви знаєте, звичайно, тактика підготовки залишається майже там. Тому що треба найбільше дати матеріалу, щоб дитина його засвоїла. Але цікавість завдань стосується того, що на всеукраїнській олімпіаді, мабуть, буде більше таких завдань, які не стосуються шкільної саме програми. Тому треба з дітками опрацювати той матеріал, який сучасний, саме які події відбуваються. І, мабуть, щось ще цікаве нам приготує міністерство.
Ну, а взагалі, як окреслюється коло тем для підготовки до цього туру? Не можна осягнути неосяжне все, але чи є якесь коло тем, з яких ви вивчаєте, більше надаєте увагу? Теми треба обов'язково пройти всі ті, що є по шкільній програмі, обов'язково. Пригадати все те, що починається ще з 6 класу, тому що я завжди дітям говорила, що в 6 класі географія – це фундамент, на якому будуються всі курси географії. А також треба вивчити карту обов'язково, тому що якщо ви будете знати карту, то будь-яке питання вам буде по силі. Навчитись розв'язувати задачі. Ви знаєте, географічні задачі, вони дуже тісно пов'язані з математикою, тому діти повинні бути ще і математиками. Ну і орієнтуватися в сучасному світі. Тому саме ці питання і стоять перед нами зараз. Саша, яке найскладніше завдання, яке було в тебе в попередніх етапах? Було таке завдання, яке от ти більше замислилась, чи сумнівалася, чи ти зробиш його правильно? Яка тема, можливо, для тебе найскладніша? Я зовсім не математик, і тому найважчі мені даються це задачі з географії. Я дуже багато часу втрачаю на них. І це кожен вечір, кожну ніч, кожен ранок одне й те саме задачі на різні теми. Тобто це твоє слабке місце, ти це знаєш і більше над цим працюєш, так? Так. Василя, ти? Ну, в цьому питанні ми з Сашою однодумці. Угу. Задача для мене також не одне із простих завдань. Тобто я також читаю збірники, там де і розв'язання, і завдання, різні типи завдач на місцевість, на похил річки, витік річки, гирло річки і все тому подібне. А крім того, що ти хочеш з географією пов'язати своє майбутнє, от мені ти зараз почав називати ці терміни, які ти вивчаєш, і що тобі зустрічається в задачах. На вашу думку, от саме до учнів звертаюся, от якщо не пов'язувати, не становитися вчителем географії, якщо не вивчати географію в інституті, як ви думаєте, географія і задачі з географії, вони знадобляться в майбутньому житті, якщо бути просто пересічним громадянином? Ну, по-перше, географія – це саморозвиток. Це для себе, це можливо, воно стане для мене в пріоритеті в майбутньому, але поки що це я займаюся географією для себе. Саш? Я згодна з Василем, тому що будь-який шлях до саморозвитку є найкращим. Ну, а в житті? Ну, от уяви собі, що тобі років 30. Ти ніяк не пов'язана з географією. Десь тобі може це знадобитися? В повсякденному житті? В повсякденному житті? Ну, переліт з країни в країну. В повсякденному житті географія де знадобиться? На місцевості. Ну, да. Правильно, орієнтуватися. Орієнтування на місцевості. На місцевості, так, вже не заблукаєте. Визначення часу за сонцем. Ага. Так. Координати. Ну, що ще можна? Де поїхати відпочивати краще? Поїхати відпочивати краще. Знати країни. Знати країни, населення, географію саме країни. Я вам скажу, чого я це питаю, щоб ви це вимовили вголос, тому що деякі сучасні учні на більшість предметів кажуть, на що його вчити, воно мені ніколи не знадобиться. Але звісно, що кожен предмет, він для чогось нам потрібен. І з нього можна виносити не тільки наукові якісь винаходи робити і займатися наукою з цього предмету, але просто використовувати у повсякденному житті. Я думаю, що ви точно не заблукаєте ні в якому лісі і зможете визначити, де вам рухатися за течією ріки чи проти течії ріки, щоб потрапити туди, куди потрібно. А зараз я дуже рада, що ви потрапили на наш ефір, і рада, що ви потрапили в руки такого досвідченого вчителя, якому, я думаю, також вдячні за те, що в неї є сили, натхнення і бажання навчати вас. Я думаю, що ви погодитесь, що саме завдяки своїй вчительці ви досягли того, що зараз
маєте з географії. Я бажаю вам досягти ще більшого. Дякую вам, що сьогодні були з нами. Я нагадую, що сьогодні до нас завітали з Галицинівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Вітовської державної адміністрації Миколаївської області вчитель географії Петренко Оксана Миколаївна, яка точно знає, як розвивати географічні таланти в своїй школі. І її дві зірочки, гордість – це Чугунова Олександра, учениця 8 класу, та Сагун Василь, учень 9 класу, які вже досягли певних висот, мають досягнення в обласній олімпіаді з географії, зараз готуються до всеукраїнського туру. Я бажаю ще раз вам натхнення, успіхів, приходьте ще і розповідайте, чого ви там досягли. Добре? Добре, дякуємо. Дякуємо вам. Дякуємо, до побачення. До побачення. Нашим глядачам також бажаю досягати того, чого хочеться, і звісно, що для цього потрібно побільше працювати. Але хай ця праця буде в радість. До побачення, до нових зустрічей.